Просто зараз до нашого ефіру долучається Віталій Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Віталію. Доброго дня. Пане Віталію, розкажіть нам, будь ласка, як на тепер ваш регіон допомагає постраждалим жителям Херсонської області? Рівненщина, як і інші регіони, разом з Херсонщиною розуміємо, що війна сьогодні йде не в окремих областях, а в цілому в Україні. Тому залучені максимально, аналогічно, як щойно почув в сюжеті, і Франківщина, так само і Рівненщина допомагає саме своїми робочими золотими руками. Уже декілька бригад сформовано і направлено на Херсонщину. Рівненщина відповідає за Кочубеївську та Білозерську громаду. Сьогодні там вже проведено першу дефектовку, і ми чітко розуміємо, що саме потрібно братній Херсонській області. Визначили пріоритети, вже перші автомобілі з будівельними матеріалами вивантажено. Фактично це шифер, це пиломатеріали, скло та інші потрібні матеріали для проведення робіт. Дійсно, вже вкомплектували саме бригади покрівельниками, склорізниками, людьми, які чітко розуміють, що робити. Працівники облдержадміністрації вже на місці. На Херсонщині два голови районної військової адміністрації вахтовим методом працюють там. І сьогодні управління капітального будівництва Рівненської області розгорнулось на Херсонщині, щоб допомагати і координувати діяльність. Ми розуміємо, що наша основна задача – це допомогти деокупованим територіям набути спроможності. І от максимально саме в цьому напрямку Рівненщина разом з Херсонщиною. А який взагалі потенціал для допомоги має область? Потенціал великий. Це вже не перший наш такий спільний проєкт, коли ми закріплені за іншою територією, наприклад, перша деокупована територія, за яку ми відповідали, це була Чернігівська область. Можу сказати, що коли така адресна взаємодія є, вона набагато ефективніша, тому що ти чітко розумієш, за кого ти відповідаєш, який фронт робіт. Наприклад, в Кочубеївській громаді це 124 будівлі, за які ми відповідаємо, і наші спеціалісти звідти не вийдуть, поки ми не будемо мати розуміння, що ми відновили, і життя повертається в дані громади. Допомога йде як будівельними матеріалами, так і продуктами харчування, водою і всім тим, що необхідно в чіткій взаємодії з Херсонською обласною військовою адміністрацією. Пріоритет визначаємо і направляємо. Головне, що є бажання і потужність сили для допомоги. Пане Віталію, Рівненщина прийняла дуже багато тимчасових переселенців. А скільки ще можете прийняти? На сьогодні у нас розгорнуто ще 17 тисяч вільних місць. Фактично інвентаризація цих місць проведена. Ми готові приймати, дай Бог, щоб не було такої потреби, але якщо вона виникне, то Рівненщина зробить це. Нагадаю, що сьогодні ми маємо 53 тисячі вимушено переміщених осіб, які залишились проживати на Рівненщині. Це вже нові мешканці наших громад. І можу сказати, що ці мешканці додали, тому що серед них висококваліфіковані і медики, і спеціалісти-інженери, і педагоги. Тому ми збільшуємося, наша задача сьогодні працювати не тільки за тилові області, ще й допомагати прифронтовим і тим областям, де є проблеми. А яка от взагалі комунікація зараз існує між і адміністраціями областей, і центральною владою для координації от спільних дій і спільних зусиль? Щотижня по декілька нарад головну координацію здійснює Офіс Президента на наших селекторах, де чітко визначаються задачі для кожної області. Плюс вертикальна така інтеграція з міністерством. Наприклад, сьогодні ми мали селектор з Міністерством охорони здоров'я, де також визначали потребу, доводили до областей потребу по медикам, які мають допомогти іншим регіонам. Така взаємодія є і горизонтального рівня. Приємно, що громади мають уже прямий зв'язок з Херсонщиною. Деякі громади Рівненщини вже виділили навіть субвенцію. Наприклад, Тубенська громада в нас виділяє 500 тисяч гривень напряму субвенції Кочубеївській громаді. Місто Вараш виділяє декілька мільйонів гривень на підтримку Херсону.
І задача від найвищого рівня до базового рівня громади – зробити комунікацію і зв'язок. Пане Віталію, от, власне, теракт на Каховській греблі повернув суспільство побоювання стосовно стану справ на Запорізькій атомній електростанції. На території вашої області теж є АЕС, яка знаходиться, до того ж, не дуже далеко від кордону з Білоруссю. Чи маєте, от, чи мають місцеві органи влади розроблений план на випадок якихось екстрених дій? Звичайно, нагадаю, що Рівненщина має 30-кілометрову зону не лише з Рівненської АЕС, а й з Хмельницької. Зокрема, до обласного центру від Хмельницької АЕС. Студія, мене чути? Так, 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 чути. Продовжуйте, будь ласка. Від Хмельницької АЕС до обласного центру ближче, ніж від Рівненської АЕС. Тому такі плани евакуації на погіршення ситуації не тільки є, вони постійно оновлюються. І це проходить під наглядом Держатомрегулювання. Фактично, під час воєнного стану ми переглянули шляхи евакуації і перевірили протирадіаційні укриття. Із-за того, що дві станції поруч, ми маємо, мабуть, рекордну кількість ПРУ. Це 1579 об'єктів цивільного захисту, саме протирадіаційних. Тому готові, але сьогодні ми не бачимо такої небезпеки. Радіаційний фон в нормі, на Рівненщині все функціонує. І головне, що економіка розвивається і працює наповну. Дякую вам дуже, пане Віталій, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Це був Віталій Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації.